Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українська депутатка Мар'яна Безугла стверджує, що куратором медведчуківських телевізійних каналів в адміністрації президента Росії Володимира Путіна був безпосередньо заступник керівника цієї адміністрації Олексій Громов. Для українців це прізвище кремлівського чиновника небагато означає. Однак в кремлівській адміністрації Громов один з найвпливовіших чиновників. Людина особисто наближена до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Колишній прес-секретар президента, який замість того, щоб озвучувати думки шефа, перейшов безпосередньо до керівництва російською пропагандою, російськими телевізійними каналами, які практично всі працюють на владу. Ну і немає нічого дивного, що саме ця людина стала куратором інформаційної політики тих проросійських телевізійних каналів, які були створені в Україні під час і після Майдану 2013-2014 років, як своєрідна відповідь російського політичного керівництва на бажання української держави визначати свій курс самостійно, самій вибирати, як розвиватися, а не під диктовку Кремля, не під кремлівський темник. Однак ми маємо задуматися, а взагалі, звідки виникав цей феномен кураторства? Звідки виникла сама ситуація, коли нібито незалежні і формально приватні телевізійні канали є знаряддям пропаганди держави, у нашому випадку російської держави? І ми тут згадаємо ще 90-ті роки, коли тодішній президент Російської Федерації Борис Єльцин вирішив вдруге балотуватися на посаду очільника держави. А російські олігархи його підтримали і фактично створили своєрідний клуб тодішніх російських телевізійних каналів, які вирішили допомогти Єльцину у перемозі на виборах. Ну і, звичайно, центр керування такими каналами був у адміністрації президента Росії. І головною постаттю у координації дій цих телевізійних каналів став російський чиновник. І всі інформаційні ресурси цих телевізійних каналів до цього часу, хоча формально незалежних, тому що були різними інтереси олігархів, були зосереджені на виконанні побажань цього кремлівського чиновника. Ну і після президентських виборів в Росії це так сподобалося Кремлю, що він став потроху встановлювати контроль над російським телебаченням. І вже коли до влади прийшов Володимир Путін, тоді і самі олігархи перетворилися на своєрідних чиновників в адміністрації президента Росії. А потім з'явилися і державні олігархи, так звані, які стали власниками російських телевізійних каналів. І можна сказати, що Путін, чи Громов, чи якийсь інший кремлівський чиновник просто стали керувати російською інформацією так, щоб росіяни знали тільки те, що вигідно Кремлю. Ну і, звичайно, така ситуація не могла не призвести до деградації російського політичного життя. Поступовою, звичайно. Спочатку імітували конкуренцію і дискусію, підбирали потрібних людей на якісь політичні шоу. Потім цих людей з альтернативними поглядами ставало все менше. Потім ці шоу перетворилися на вистави, які і зараз можуть оглядати російські телеглядачі, де у ролі головних клоунів якісь там Соловйови з Кисельовими. А потім шоу переїхало до Києва. І тут ми теж маємо про це з вами чесно сказати. Вся ця кучмівська модель темників, яка була, до речі, створена в епоху Віктора Медведчука, це була теж калька з російського ставлення до вільних медіа. Однак потім стало очевидно, що телевізійним каналам не просто потрібно чітко повідомляти, що можна,
у новинах розповідати своїм глядачам, а що ні. Що головне – це інформаційна стратегія. Що головне – це маніпуляція громадською думкою. І з цього часу ми живемо в світі імітованої телевізійної демократії. Той, хто не може в цьому переконатися, може просто згадати, як виглядали телевізійні шоу на кшталт якоїсь там «Свободи слова» в часи Віктора Ющенка і як вони стали виглядати в часи Віктора Януковича. Ну і погодьтеся, що з тих часів, незважаючи на те, що був і Майдан 2013-2014 років, і були зміни влади в Україні, це не сильно змінилося. Замість політики нам пропонують скандал. Замість реальних пропозицій, що робити в країні, дешевий популізм. І люди все це дивляться і починають вірити, що все це є політикою. А потім ми дивуємося, що вони голосують за колишнього телевізійного коміка. А чому потрібно дивуватися? Якщо люди звикли, що політика – це не серйозна розмова про проблеми, які доведеться вирішувати десятиріччями, а порожня балаканина учасників цих телевізійних кабачків, які обіцяють покращення вже сьогодні. І коли от я пробую на власній телевізійній програмі робити серйозну дискусію, я усвідомлюю, що велика кількість моїх співвітчизників просто не сприймає цієї телевізійної дискусії серйозної. І потім стає жертвою популістів, живе гірше, не може забезпечити майбутнє ані собі, ані дітям. Фактично приречене ці люди на жебрацтво, на погане життя. Саме тому, що їх до цього підготували олігархи із своїми телеканалами, які працюють за московським зразком. І от тепер ми знаємо, що частиною цих телеканалів, їхньою інформаційною стратегією, опікувався представник адміністрації президента Росії. А інші телеканали? Де свобода слова, про яку можна було б говорити, якби ці телеканали дійсно відповідали інтересам своїх глядачів, а не інтересам своїх власників? Чи можна вважати свободою слова розбіжності у олігархічних інтересах? І що буває з країною, в якій інтереси олігархів об'єднуються? А ми знаємо з вами відповіді на це питання? Коли інтереси олігархів об'єднуються, на чолі Росії з'являється Путін, а на чолі України з'являється Зеленський. І будемо сподіватися, що у нас є більше можливостей для виходу з таких ситуацій, ніж у росіян. Через десятиріччя автократичного правління. Хай щастить, друзі. Будьте небайдужими. Підписуйтесь на цей канал, коментуйте і залишайтеся з нами. Хай щастить.